11-річна Соломія Пилипчук принесла в обласну бібліотеку для дітей 5 книг. Працівниця книгозбірні Марія Наконечна виписує для дівчини талон. З ним Соломія зможе отримати від бібліотеки книгу в подарунок. Я ходжу в цю бібліотеку, я вирішила долучитися, що хочу, щоб в бібліотеці був більше книжок. Я сьогодні принесла 5 книжок, це казки і дитячі книги. 14-річний Артем Левчук відвідує обласну дитячу бібліотеку 7 років. Хлопець каже, про акцію дарування книг дізнався сьогодні. Це хороша акція. Я розкажу про неї друзям і подарую бібліотеці книгу. Марія Наконечна показує книжки, які подарували відвідувачі бібліотеки. Жінка каже, наразі назбирали 40 видань. Це дитячі книжки та енциклопедії. Марія розповіла, кому передадуть зібрані книги. Акція тільки набирає обертів, то ми очікуємо набагато більше. Ми очікуємо також, можливо, відгукнуться видавництва, можливо, відгукнуться письменники, можливо, хтось ще згадає, де в нього на поличках лежать книги і сумують. В нас вони отримають друге життя, в нас соціальні. Спеціальне спрямування даної акції, що книги, які ми отримуємо під час даної акції, ми подаруємо якійсь сільській бібліотеці. Оскільки сільські бібліотеки мають бідніший фонд, ніж наш, ми визначимо, котра бібліотека буде саме краще працювати по показниках, і ми їй зробимо такий щедрий дарунок. Завершиться акція «Даруємо книги з любов'ю» 14 лютого, каже Марія Наконечна. Її в обласній бібліотеці для дітей організовують 6-й рік поспіль, каже жінка. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.